Це не моя, так сказати, прерогатива. Як мені сказали, як чоловік воєнний, мені сказали, будь там, є дані. Якщо сказали, будь в іншому місці. Ну, там ми чекаємо Авакова. Ваше мнення народу вас не інтересує. Ми неоднократно вам не довіряємо. Ми не хочемо вас бачити на посаді. Я, пані Ніна, знаю, що ви мене не хочете. Я радий цьому. Дуже не хочу. Я радий, що ви мене не хочете. Дуже багато людей. Чому ви так сказали? Ви гражданку позицію, допишіть заяву. Ми чекаємо Авакова, який вас призначить. Або ви пишете заяву, почекаємо Авакова. Вина ваша на тот момент, щоб вийшли люди. Щоб вийшли люди. Це ваша вина. Значить, народ требує. Требує ці громадські організації. Требують, щоб ви написали заяву. Наскільки мені, якщо ви говорите, що ви з народом, де ви мені можете знайти? Ви вирішили, є журналісти, є одна сторона.